Госстат умело манипулирует данными. Так считает нардеп Сергей Каплин. По его мнению, долги страны растут, украинцы беднеют. И в то же время ВВП по информации госслужбы статистики вырос на 3%. На жилье и коммуналку по версии Госстата украинцы тратят всего лишь 11% доходов. Нардеп намерен разобраться, по каким таким формулам процветает украинская экономика и предлагает создать для этого рабочую группу. У мене таке враження, що Державний комітет з питань статистики, який розказує нам, як ми гарно живемо, працює піар-службою Кабінету міністрів України і коаліції у парламенту. Іде людина на ринок, дивиться, як ростуть ціни на картоплю, на капусту, на м'ясо вже й навіть не дивиться, і слухає по телевізору звіти урядовців про те, що у нас начебто там на 3,5 виріс валовий внутрішній продукт. У нас виріс дохід від експорту.